У Швейцарії створили програму, завдяки якій оживають герої розмальовок. Як таке можливо і хто наповнює магією дитячі малюнки, дивіться у нашому сюжеті. У руках цих людей картинки оживають. Будь-який герой дитячої розмальовки може рухатися, як у мультику, завдяки дослідникам зі Швейцарії і корпорації розваг Дисней. Ви можете розфарбувати персонажа, як у звичайній розмальовці. Потім, якщо подивитися на картинку через нашу програму, він оживає. Щоб наповнити магію дитячі розмальовки, вчені із Цюриха використовують так звану доповнену реальність. До зображень програма додає віртуальні елементи. Такими креативними розмальовками розробники хочуть привернути увагу малюків до образотворчості. Кажуть, із розвитком новітніх технологій вона втрачає свою популярність. Розфарбування – одне з найперших занять дітей раннього віку. І завдяки доповненій реальності ми намагаємося заохочувати їх розвиватися далі. Команда із Цюриха, використовуючи доповнену реальність, розробила також інтерактивну гру, що розвиває слух дитини. У ній замість розмальовок сканувати планшетом потрібно зображення тварин із музичними інструментами. Вони не просто оживають на екрані, а самі беруть гітару чи трубу і починають грати. У магазинах такі магічні картинки з'являться, на жаль, не скоро. Наразі їх лише тестують. Та колись ці персонажі стануть частиною гри, схожої за принципом до відомої Pokemon Go, де анімовані персонажі можуть з'являтися у будь-якому куточку світу. Ми використовуємо доповнену реальність, щоб популяризувати творчість. Але це лише частина нашого завдання. Насправді ми прагнемо, щоб через світ ігрових технологій можна було зрозуміти людську поведінку. Я щиро вірю, доповнена реальність колись стане у пригоді в найрізноманітніших сферах. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер.